Коноплі на 2 мільйони гривень. У Сумському районі правоохоронці натрапили на ціле поле наркотиків – 762 кущі, які за цінами чорного ринку коштують понад 2 мільйони. Навіщо стільки городини власник ділянки, пояснити не зміг. Проте міліціянти не виключають – вирощував з метою збуту. Тож за фактом знайдених конопель відкрили кримінальне провадження. Санкція статті від 3 до 7 років позбавлення волі.